29 серпня у Білодністровському відбулося засідання 53-ї міської ради та розпочали з привітань із днем народження кількох депутатів. Крім того, з нагоди Дня Незалежності України нагородили почесними грамотами посадовців, прикордонників та правоохоронців. А керуючому справами та заступнику мера вручили грамоти Одеської ОДА. Першу неділю вересня в Україні відзначається День підприємця. Тому напередодні свята під час засідання сесії були відзначені кращі бізнесмени у 15 номінаціях. Після цього депутати розпочали пленарне засідання. На порядку денному 29 питань, внесли 7 додаткових. Вже при розгляді першого проекту рішення були запитання до начальника управління ЖКГ. Після обговорень відправили на доопрацювання. Далі передали до комунальної власності квартири. Та нарешті затвердили план розвитку госпітального округу номер 7 на 2019-2023 роки, за що Валентина Орлова подякувала обранця. Щоб ми знали наступний шлях в департамент охорони здоров'я облдержадміністрації, можливо, вони нам порадять деякі правочки, я доведу до вашого відома, а потім ми повинні направити в три міністерства: Міністерство охорони здоров'я, Міністерство регіонального розвитку та інфраструктури і Міністерство фінансів. З тим, я думаю, що буде слухання вже бюджету на 2020 рік, і, можливо, ті проєкти, які у нас тут заплановані, ми отримуємо додаткові кошти як субвенції з державного бюджету. Депутати не прийняли програму фінансової підтримки комунальних підприємств міста на 2020 рік. Було чимало запитань до керівників КП, особливо до водоканалу. Основна причина – нерозуміння того, як заходи, що вживаються, впливають на поліпшення та ефективність роботи. Також я розумію, що не підготовлені зміни до цієї програми в частині того, саме які будуть зміни та наскільки буде ця економія в очікуваних результатах. Тому я прошу її зняти з розгляду, і коли будуть відповідні зміни, які ми зможемо проконтролювати, для прикладу, в наступному додатку Білгород-Дністровське теплоенерго вказало, як повинно це бути. Вони правильно пишуть, яка економія, скільки це або в кубах, або в гривнях. Так повинен вказувати і водоканал, вказувати або в кіловатах і в гривнях. Але вони написали загальною відомістю, енергозберігаючі заходи для економії витрат. Ще одним з довго обговорюваних проєктів рішень було подовження терміну дії міської програми заміни модернізації ліфтів. Зокрема, є перелік об'єктів, які потребують ремонту, але нічого не було зроблено. Юрій Олександрович, особливо і топ нашої дискусії. Всі ліфти 2019 року не профінансовані, що ви були профінансовані 2020 року. Так точно. Предложення Юрія Олександровича Федоровича, Денис Іванович Кимчиш. Поставте голос. Голосуємо. Голосуємо за пропозицію депутатки Юлії Олександрівни. Депутати подискутували щодо надання дозволу КУ «Спорт для всіх» на розробку проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, де проходить ралі по вулиці Парковій, в постійне користування. Залу лунали пропозиції, щоб це робили інші комунальні підприємства міста – «Асорті» або «Акерман Тур Інвест». Для того, щоб, допустим, узаконить соревнования, которые могли бы опереться на какие-то документы, чтобы все было законно, проведение, вот и все. А то, что, допустим, или «Спорт для всех», или «Акерман Тур Инвест» не в состоянии будет оплатить все расходы, это мы понимаем. «Спорт для всех» не сможет обработать. Не идет речь о том, чтобы он там купил там несколько самосвалов, тракторов, там, нанял технику, оградил это все. Ну, туда непонятно сколько финансирует. Речь идет просто о узаконивании документов, которые будут приемлемы для проведения соревнований высокого уровня, как вы видите, и все. Під час пленарного засідання народні обранці підтримали і ряд земельних та майнових питань. Тетяна Коваль, Артем Українчук, Бесарабія ТВ.